Біля Тернопільського відділення поштового зв'язку встановили пандус. Тепер люди з обмеженими фізичними можливостями отримають зручний доступ до будівлі пошти. Першим новинку випробував депутат обласної ради Олександр Башта, з ініціативи якого і було реалізовано проект. З моєї ініціативи «Укрпошта» розглянула звернення, що от має бути доступність. Ну, почали ми трошечки раніше, ще в січні місяці, ну, там були свої негаразди з траншами, з держзамовленнями в «Укрпошті». От, я єдине, що попросив їх зробити більш такий сучасний, прагматичний, при можливості можна його демонтувати, в друге місце поставити, якщо виникнуть якісь проблеми, теж він такий легкий в обслуговуванні. Це пандус європейського типу. Гарно зроблено, приємно, що дослухалися. Тому що в більшості свої люди хочуть зробити, але не консультуються з людьми. І роблять таке, ну, з одної сторони, гарно, а експлуатаційно незручне. Ну от, черговий об'єкт ми зробили доступним. Слідуючі мої плани – це наш обласний драмтеатр, ну і такі публічні міста. От, хочеться, щоб наше місто мало європейський вигляд. Українське державне підприємство поштового зв'язку визначило стратегію, щоб маломобільні групи населення мали доступ по відділенню зв'язку повністю України. Тому ми до цього напрямку прилучаємося, плануємо кошти. Хочу сказати, що ми багато вже в області зробили. В основному ми ставили кнопки виклику інвалідів біля відділень поштового зв'язку. Але якщо фінансові можливості нам дозволяють, то ми ставимо вже такі стаціонарні пандуси біля об'єктів поштового зв'язку.